шахи «День у музеї». У Миколаєві стартував Кубок президента Федерації шахів. Ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Була. Вітаю вас! У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася акція «Селфі-день у музеї». Дар'я Дмитрієва разом із донькою та чоловіком подивилася майже всю експозицію. Так, ми дізналися у Фейсбуці і прийшли сьогодні подивитися, розказати нашому молодшому поколінню, як було раніше, чим люди займалися. І сьогодні ми вирішили піз сім'єю, як кажете, і прогулятися. Ну, ми фотографувалися, ми вже відвідали майже увесь зал. Нам дуже сподобалося, дитині теж. Ми думали, вона не витримає такого часу, але дуже сподобалось їй. Вона задоволена, так? Да? Подобалось тобі? Так. Що тобі найбільше сподобалося, ну скажи? Звірятка сподобалось, так? Да? Звірятки сподобалось. Та вовчок їй сподобався. Ну, майже там зробили біля всіх експонатів селфі. Для відвідувачів відкриті два поверхи музею. В різних залах – предмети та об'єкти, які охоплюють період часу від давнини до сьогодення. Найбільше подобається, це залежить, звичайно, від аудиторії, тому що від вподобань кожного. Але так, як у нас багато дітей, то дітям подобається відділ природи, де багато є пудал цікавих. Також подобається і археологія, етнографія. Це якраз ті частини музею, де можна зробити селфі, і це не буде виглядати як неповага до історії, культури, тому що у нас є і частини експозиції, які присвячені війні, голодомору, там, голоду, і люди там не дуже полюбляють фотографуватися. Ну, зрозуміло, чому так. А на таких веселих об'єктах чому б ні? Зробивши селфі, відвідувачі можуть викласти його у соціальні мережі з хештегом «Museum Selfie Day». 21 січня будуть визначені світлини, які набрали найбільшу кількість вподобань у соцмережах. Я думаю, це корисно залучати молодь, щоб вона цікавилась і розповсюджувала в соціальних мережах. Я думаю, що я візьму участь, так. На переможців очікуватимуть призи. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області стартував у Миколаєві. Місце проведення змагань – Чорноморський національний університет імені Петра Могили. У змаганнях зареєструвалися 124 спортсмени. Серед них 12-річний Дмитро Хряпенков. Хлопець займається шахами 7 років. Має 1887 залікових балів і перший розряд. Виступатиме на турнірі категорії «Б», розповідає про мету виступу. Я на минулих турнірах втратив трішки рейтинг через свої поразки. Рейтингу мені трохи не вистачає для турніру А, але я думаю, протягом цього турніру я доберу ці 13 пунктів і зможу вже виступати з більш сильними суперниками. Змагання складаються з трьох турнірів – А, Б і С, які проводять за швейцарською системою у 9 турів. Участь у категорії А беруть шахісти першого розряду з рейтингом не менше 1900 балів. 32-річний Денис Баскін займається другий рік разом зі своїм сином. Дитина пішла займатися. Я пішов разом з сином, за компанію. Сподобалось, і ми ходимо разом, займаємось. Дитина, сподіваюсь, посяде якесь призове місце, отримає розряд. Я граю, отримую задоволення. Виграв – більше задоволення, програв – менше, але теж задоволення. Тут треба, скажімо, думати, якісь вирішувати задачі, які перед тобою ставить суперник. І ти сподіваєшся тільки на себе, тобто ніхто не може ані підказати, ані допомогти, підіграти. Те, що ти можеш, те й показав. В рамках турніру А визначиться 77-й чемпіон Миколаївської області. Переможцю дістанеться призовий фонд змагань. Учасники інших категорій боротимуться за рейтингові бали. Перш за все, ці змагання проводяться з метою популяризації шахової гри, вдосконалення майстерності шахістів, особливо юних. А що стосується шахістів, які борються за головний титул чемпіона Миколаївської області, звісно, це і престиж, і певна фінансова винагорода, тому що загальний призовий фонд нашого кубку – це 30 тисяч гривень. Переможці визначаються за найбільшою кількістю набраних очок. Якщо цей показник буде однаковий у двох або більше гравців, розподіл місць визначатимуть за додатковими показниками згідно регламенту. Змагання на Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області триватимуть до 25 січня. І
це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже за півгодини. А я передаю слово у студію «Нового дня». Не перемикайтесь.